Депутат Уманської міської ради Олександр Волошенко живе у мікрорайоні, де довгі роки мешканці бідували від постійних перебоїв із енергопостачанням. Олександр Олександрович отримав наказ від виборців, зібрав підписи, звернувся до міського голови, керівництва уманських енергетичних мереж. Результатом спільної праці стало вирішення проблеми мешканців 200 будинків. Працівники нашого підприємства зараз працюють на перехресті вулиць Вокзальна і Кармелюка, міняють аварійну опору для того, щоб провести перепідключення споживачів цієї вулиці від ТП-110, частину вулиці Кармелюка, яка в даний момент підключена від ТП-129, для того, щоб одночасно і покращити якість напруги у споживачів, які підключені в кінці лінії від ТП-129, бо її довжина складає більше 1,2 кілометра. Ми заміною цієї опори, заміною проводів, частину споживачів заберемо на 110 ТП, в результаті чого довжина лінії зменшиться відповідно до 600-700 метрів з обох сторін, що дасть можливість якісно постачати електроенергію споживачам вулиці Кармелюка. В перспективі працюємо над тим, щоб поставити розвантажувальну підстанцію. За зверненням депутата Волошенка Олександра і за дорученням міського голови. Дуже давно у нас існує ця проблема, що у людях в сіті зимою електричество падає напруга до 150-160 вольт. І це спостерігається дуже давно, ще з 2000-х років. Воно дуже, ніяк воно не вирішувалось. Зараз я дуже радий і вдячний, що завдяки підтримки і нашого очільника, моїм зверненням, сумісними зусиллями здалося подолати цю проблему. От, я дуже радий, дуже дякую всім, хто до цього причепний. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати і Петру Миколаївичу Добровольському, тому що він відгукнувся на це прохання, знайшли можливості його робітники, незважаючи на таке скрутне на сьогоднішній день, на жаль, становище даного підприємства. Їм, як ви знаєте, вже 4 місяці не виплачують заробітню плату. Я надзвичайно задоволений, що тут є такий дієвий депутат, як Волошенко Олександр, який вивчив проблематику даного мікрорайону, звернувся до мене, і завдячуючи цій спільній, плідній співпраці, ми маємо на сьогоднішній день такі результати. Я думаю, що мешканці даного мікрорайону позитивно відзначать нашу спільну роботу. На встановленні опори працює бригада уманських енергомереж. Ми міняємо опору, це в нас треба завести опору, тому що вона низько виходить. Розрізаємо лінію, тому що в людей напруги не вистачає, ми ріжемо лінію, щоб було, людям було проще і краще жити. Олександр, як і його колеги, з лютого не отримує заробітну плату. Вже виходить лютий, березень і квітень, через 6 днів вже квітень, вже майже 3 місяці. А працюємо, якщо ми не будемо працювати, тоді не буде, все стане. Повністю область стане тоді. Я не знаю, як тоді буде. Люди не отримують електроенергію, за неї не заплатять, не будуть заплачені податки. Вся промисловість стане. Ви самі розумієте, що без електроенергії нічого зараз немає. Родина Олександра, дружина, дитина зараз на межі виживання. Так, виживаємо якось. Просто, як вам сказати, багато людей, які працюють на підприємстві, це єдиний заробіток. Іншого просто немає. Якщо, допустимо, в когось там є сім'ї, в яких чоловік, вони всі працюють тут, і, відповідно, вони також не отримують заробітну плату. Якщо дружина, допустимо, моя ще десь працює, якась в сім'ю, допустимо, ще йдуть кошти, а є сім'ї, в яких нема, ми заручники таких обставин. Якщо ми кинемо це все, я не знаю тоді ж, як воно буде. Люди увольняються теж, вони не витримують, увольняються. Така ж ситуація в інших родинах працівників енергомереж. Зарплату не отримали навіть перед християнськими святами. Діти зараз наших працівників залишились без куска хліба, без пасочки, без крашенки на такі дні. Так, як ви можна зробити? Ми не отримуємо ні зарплату, ні матеріалів, ні бензину. Лампочки купуємо за свої гроші. І все остальне, бумагу, краску, все. Ні спецодягу, наші хлопці ходять. В чому ходять, з дому приносять. Доведені до відчаю люди планують 25 квітня вийти з акцією протесту. Завтра ми плануємо провести акцію по зверненню до нас уваги по поводу того, що нам не виплачують заробітну плату. Оце основна мета нашої акції. Люди всі адекватні, будуть себе вести
грамотно, але терпіння їх вже на краю. В акції будуть брати Маньківський РЕМ, Христинівський РЕМ, Катеринопільський РЕМ. Акція буде проводитися на магістралі, центральній магістралі Київ-Одеса біля поста ГАІ на пішохідному переході. Вони будуть рухатися по пішохідному переходу, будуть пропускати в першу очередь спецтранспорт, це скорі помощі, машини, пожарні машини і міліцію, і транспорт з дітьми, з старими людьми. Міський голова Олександр Цибрій обурений ситуацією, що склалась на підприємстві, та підтримує законні вимоги уманчан. Хоча і ви безпосередньо не підпорядковані ні міській владі, ні мені особисто, але хочу сказати, що не перейматися долею такого підприємства і долею уманчан, які вже 4 місяці не отримують законної заробітної плати, я не можу. Тому хочу сказати, що і я, і керівництво міста Умані абсолютно на вашому боці, і всі заходи, які ви будете проводити, я абсолютно підтримую, якщо вони тільки будуть в законному руслі. Неодноразово звертався я і до особисто, і до керівництва БУШу, обленерго, щоб зробили все можливе, щоб виплачувати заробітню плату. Сьогодні мав перемовини з Петром Миколаївичем, отримав звернення ваше про те, що ви будете проводити відповідну ту акцію. Прохання в мене тільки одне, щоб воно все було в рамках чинного законодавства. Але відстоювати свої права, відстоювати те, що вам повинні виплати заробітну плату, ви є не то, що зобов'язані, а ви маєте повне 100% законне право. Уманчани не відчують перебої з енергопостачанням. Всі служби будуть працювати у штатному режимі. Про проведення акції ми поставили до відома міського голови, повідомили на Туманську поліцію про проведення заходу, який планує профспілка провести завтра. Це перекриття дороги. Основний склад підприємства буде займатися забезпеченням електропостачання споживачів міста Умані, для того, щоб не було перебоїв, для того, 100% забезпечити надійне постачання і нормальну роботу уманських енергомереж. Міський голова наголосив, що звернеться також до голови Черкаської облдержадміністрації, аби Юрій Ткаченко доклав максимум зусиль для вирішення цієї ситуації.